Вітаю вас, любі діти, дорогі батьки! У цьому музичному відео згадаємо одну дуже відому мелодію. Мелодія ця непроста, адже вона об'єднує цілий світ, бо її співають різними мовами в різних перекладах. Також її знають і грають на музичних інструментах у різних закуточках нашої планети. Я впевнена, що і у кожного з вас ця мелодія на слуху, і кожен з вас у ній почує щось своє. Знайома мелодія, правда? Хтось з вас у ній почув добре відому пісеньку, з якою кожного з нас в дитинстві розпочиналось вивчення англійського алфавіту. У цій мелодії почув знайому добру колискову про маленьку зірочку на віршик англійської поетеси Джейн Тейлор. Хоча перше, що нам згадується, коли ми чуємо цю мелодію, це англомовні пісні. Проте родом ця мелодія не з Англії, а з іншої країни, із Франції. Це мелодія старовинної дитячої французької пісеньки про маленького неслухняного хлопчика, який дуже полюбляв цукерки, бон-бон. Але татусь забороняв йому ті цукерки їсти. Завжди суворо наказував добре вчитися, читати серйозні книжки і бути серйозним дорослим чоловіком. Проте маленькому хлопчику хотілося бути просто маленьким хлопчиком, який їсть цукерки, про що він і жаліється у пісенці своїй мамі. «Аву дірже мамо!» «Ах, мамочко!» «Аву дірже мамо!» Сьогодні ще й згадуємо Моцарта. Все дуже просто. Якось Моцарт бував у Франції зі своїми концертами. І почув він у дворику ось цю дитячу французьку пісеньку. Вона Моцарту настільки сподобалась, настільки запала в душу. Вона Моцарту настільки нагадала його дитинство, що він вирішив створити на тему цієї дитячої
французької пісеньки свої варіації. Ось як звучить алегрето Моцарта на тему дитячої французької пісеньки. Це лише перша тема на мотив французької пісеньки, яку написав Моцарт. І таких тем у його варіації цілих 12. І я дуже хочу, щоб ви повністю прослухали ці геніальні варіації Моцарта на тему дитячої французької пісеньки. Тож посилання у описі під відео. Будь ласка, натискайте, слухайте і насолоджуйтесь геніальною музикою Моцарта. Ця простенька дитяча пісенька об'єднує не лише Францію, свою батьківщину, з Австрією завдяки Моцарту та з Англією завдяки англійським письменникам. Ця пісенька також об'єднує Європу з Україною, адже в Україні наша дитяча відома поетеса Наталя Забіла почула в мелодії французької дитячої пісеньки пастуші наспіви. Грає, грає пастушок, кличе вівців на лужок. Тільки небо запалає, хлопчик на сопілці грає. Туруруру, тарара, чути з нашого двора. Грає, грає пастушок, кличе вівців на лужок. Тільки небо запалає, хлопчик на сопілці грає. Туруруру, тарара, чути з нашого двора. Допомагайте мені. Разом з вами туруруру тарара, чути з нашого двора. Ось така проста, всесвітньо відома мелодія, яка дійсно об'єднує світ. Співають її не лише французькою мовою. В Англії її знають як колискову про маленьку зіроньку. В наших школах на мотив цієї мелодії ми вчимо англійський алфавіт, а в Австрії на мотив цієї мелодії народилися легендарні варіації Моцарта. Ще в Україні існує віршик, який ми співаємо на мотив цієї дитячої французької мелодії. А які ще пісні, якими мовами існують у світі на мотив цієї французької мелодії? Не лінуйся, пошукай, чекаю на твої знахідки.